Щороку Міністерство освіти і науки вносить корективи в обсяги державного замовлення. Цьогоріч запровадили нові принципи його формування. Рішення щодо державного замовлення виносила спеціально створена конкурсна комісія. До її складу увійшло більше 30 роботодавців. Кожен вищий навчальний заклад подавав свої пропозиції і разом з тим обґрунтовував, саме чому ми даємо такі пропозиції. Обґрунтування передбачали, що необхідно було подати професорсько-викладацький склад, кількість, відповідна база, тобто готовність вузу саме забезпечити підготовку за державним замовленням. До прикладу, у Тернопільському національному економічному університеті кількість державних місць залишилася на рівні минулого року. Там пояснюють, у виші відбувся невеликий перерозподіл між спеціальностями, зокрема економічними, правовими та технічними і комп'ютерними. Я от коли аналізую і здійснюю моніторинг на основі 5 останніх років, то цього року в нас не суттєво зменшилося саме державне замовлення на економіку та право. Хоча можна сказати, що якщо ми зменшили державне замовлення, наприклад, по напрямку фінанси і кредит на 12 чоловік, то тих самих 12 чоловік ми отримали збільшення, наприклад, по управлінню персоналом і збільшення по комп'ютерних науках. Заяви на вступ у вищі навчальні заклади України прийматимуть до 31 липня. Після цього у 3 хвилі проведуть зарахування на державну форму навчання. Списки рекомендованих оприлюднять 1, 5 і 8 серпня. Абітурієнти, які мають намір вступити за держзамовленням, повинні принести у приймальну комісію оригінали документів. В іншому ж випадку їх не зарахують до числа студентів.